Люди роками жили і не здогадувалися, яку страшну загибель їм влаштує сусідка. Бо хто зна, що там коїться за чужими дверима. Виявляється, смертельно небезпечно жити у багатоповерхівці. Це на собі сповна відчули мешканці висотки у Кременчуці на Полтавщині. Там загорілася квартира на 4-му поверсі. Люди помітили пожежу, коли вогонь вже виривався з вікон, а їдкий дим сочився під'їздом. Квартира згоріла вщент разом із власницею. Але який же жах відчули рятувальники, коли натрапили на ще 2 трупи аж на горішньому поверсі? Яка фатальна помилка призвела до ще 2 смертей, чому люди тепер бояться жити у власних квартирах? Від такого точно ніхто не застрахований. Яскраве полум'я з вікна квартири на 4-му поверсі мешканці багатоповерхівки у Кременчуці помітили близько 8-ї вечора. Сусіди трохи раніше почули дивний запах, але не могли знайти джерело його походження, доки не зайшли у помешкання поруч. Двері відкрита була, Елена сама відкрила. Я не могу сказати. І я зайшов, то вже там все горіло. Вже горів паркет, дим шов уже. Мешканці викликали рятувальників та попередили сусідів. Частині з них пощастило вискочити на вулицю до того, як під'їзд заполонив густий дим. Дівчатки маленькі були в гостях на 8-му поверсі. Одна вийшла, а вторая вже сознання потеряла, ми її витягували. Рятувальники допомогли вийти на свіже повітря 3 десяткам людей. Ще 4, двоє з яких діти, евакуювали за допомогою автодрабини. Пожежу, що вирувала у квартирі на всю потужність, намагалися загасити з вулиці. Температура у під'їзді була настільки високою, що дістатися до 4-го поверху стало неабияким випробуванням. Для того, щоб загасити пожежу та провести розвідку у квартиру, рятувальники вживали невідкладних заходів, аби понизити температуру, підходячи до квартири та прокладали собі шлях почергово від поверху до поверху. Помешкання на 4-му поверсі було схоже на велетенську піч. І що дійсно страшно, мешканці квартир над цим пеклом потрапили у справжню пастку, адже у під'їзді стояв їдкий дим, і вони не змогли вибігти на вулицю. Вийшла в тамбур, там дим в під'їзд, на мене чорне копоть хлинуло, то я така одразу двері закрити до окон, а там четверо, ну, видно, що горить вже. Я хотіла втекти, але невозможно було. Дихнула пару раз і все, і назад. Одіта була і стояла сюди-туди, документи схватила, і з тими документами бігаю по квартирі. Не знаю, що далі робити. А стійкості цього чоловіка можна позаздрити. Олександр живе над квартирою, що загорілася. Чоловік свідомо не покинув житло, аби врятувати свої квадратні метри. Это одно жилье, которое есть, больше жилья нет. Начал затыкать, мочить все, что было, одеяло, полотенце, покрывало затыкать, откуда дым пошел. И начал срывать ковры, заливать водой полы, все, потому что начал уже трескаться паркет. За 2 години пожежу загасили. Квартира вигоріла вщент. На жаль, у вогні загинула її 66-річна власниця. Надія хворіла і погано ходила. Обгорілі рештки власниці квартири знайшли ось тут. За попередньою версією, причиною пожежі могло стати коротке замкнення. У кімнаті поруч стояли телевізор, електрочайник та мікрохвильова піч. Все це жінка вмикала в одну розетку. А можливо, навіть одночасно. Тому фахівці розбираються, займання сталося через перевантаження чи несправність електромережі або ж обладнання. У будь-якому випадку від квартири залишилися лише стіни. Вцілів тільки балкон. Недогорілий непотріб прибрали комунальники. Але це не всі моторошні наслідки пожежі. Коли рятувальники таки дісталися до верхніх поверхів, то й там натрапили на жахливу знахідку. На 9-му поверсі цього ж під'їзду у квартирі було знайдено тіла 2 людей – громадянина 1970 року народження та жінки 1977 року народження. В цій квартирі ознак горіння не було. У голові не вкладається, як це могло статися. Вікна квартири, де знайшли мертву пару, виходять на іншу сторону. Але одне з них у кіптяві, скоріше за все, чоловік та жінка задихнулися. Ось відео, яке зняв очевидець з цього боку багатоповерхівки під час пожежі. Крізь розбиті вікна у під'їзді валить густий дим. Він підіймається вгору і вітром його несе просто до квартир на верхніх поверхах.
А в помешканні загиблих у той момент було відчинене вікно. Не на камеру сусіди кажуть, що напередодні пара повернулася додому на підпитку. Можливо, тому і не встигли вчасно зреагувати. А там є, що зараз твориться. Сусіди не виключають, що Надія, в помешканні якої і зайнялося, могла сама спровокувати пожежу ненавмисно. Вона пам'ятає, не пам'ятає, тому що перед цим було, що у нього з газом проблеми. Горіло теж, не встигли ми от це газ відключили, почали на електричество. Внучка или кто ее принес электрические обладания, все. Это халатность родственников, что они не досмотрели, просто-напросто. Эта бабушка сама не раз выходила, падала, без сознания лежала. У нее уже соседи не первый раз, что чайник загорался. Зараз у квартирі Надії пошкоджені навіть перекриття, тому логічно, що інші мешканці хвилюються, чи безпечно залишатися вдома після настільки нищівної пожежі. Там в той кімнаті, де був під нами пожар, там плита в аварійному стані. Ходити в то, ми в ту кімнату не підемо. Плюс ко всьому, ще на кухні, між кімнатою і кухнею, від пола до потолка тріщина пішла. На місці трагедії вже побувала спеціальна комісія. Поки що жильців не відселятимуть. У міськраді обіцяють відновити пошкоджене майно. У будинку вже підключили світло та газ. Проводять інтернет.